Сьогодні в Києві відбулося викрадення 4 людей, один з яких Вано Надірадзе, це є бієць АТО, герой АТО, який воював на Донецьку, на Донбасі за нашу Україну, він є грузин по національності. Це та людина, яка свого часу воювала в Грузії проти Росії, коли була російська агресія. І він повністю півтора роки відвоював на Донбасі і зараз знаходився у Києві, у таборі під Верховною Радою серед тих протестуючих і мітингувальників, які були. Його сьогодні викрили на вулиці Інститутській у кафе, яке називається «Шалений пес». Невідомими людьми, кількості 5-6 осіб, заскочили в кафе, його скрутили, не пред'являючи йому жодних документів, нічого не говорячи. Його співрозмовника також поклали лицем на диван, значить, заштовхали його в мікроавтобус на вулиці, він щез. Сьогодні також Тамас Савшишвілі, це є журналіст Руставі 2. Це найбільша телекомпанія Грузії, який знаходиться тут офіційно, має всі документи на право журналістської діяльності тут в Україні, висвітлення всіх подій, які відбуваються. От він, а також Зураб Цимцадзе і Мамука Абшидзе, це три людини, три грузини, які також мають всі легальні документи на проживання на території України. Сьогодні були викрадені з квартири, де вони знаходились. В квартиру вірвалися невідомі люди. Значить, їх викрали. Після того, коли туди приїхали друзі, адвокати в цю квартиру, в квартирі було видно сліди боротьби, було видно сліди крові, якої дуже було досить багато, а також кровавлені там полотенці чи значить, простині. І ці люди зникли. За даними, які ми отримали від наших знайомих, що їх сюди повезли в аеропорт Жуляни, де ми до цього часу зараз знаходимось, і що їх незаконним чином сьогодні хочуть депортувати, викинути з країни. Перше хочу сказати, що Вано Надірадзе – це людина, яка має зараз ухвалу суду, українського суду, про заборону його депортації. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про Тамаза Савшишвілі, також адвокати подали позов до міграційної служби, і цей позов є підставою і забороною також на депортацію цієї людини. От. І зараз ми знаходимося тут, і ми не знаємо долю цих людей. В той самий час, сьогодні я був на льотному полі біля приміщення «Украероруху». Як народний депутат я маю право перебувати на будь-якому державному підприємстві чи комунальному підприємстві. Жуляни – це комунальне підприємство. Для того, щоб здійснювати контроль за дотриманням законодавства. Коли я був на практично льотному полі, тому що вишка «Украероруху» та диспетчерська, з яким ми маємо намір поспілкуватися, щоб зрозуміти, чи є тут літаки Національної гвардії на території значить, аеропорту Жуляни, чи взагалі є, чи були вже вильоти в Грузію не рейсових літаків, а і саме спецлітаків, спецрейсу, тому що ми бачили, як попередньо викрадалися громадяни Грузії, і за рахунок бюджету, за рахунок наших платників податків, спеціальними окремими літаками Нацгвардії доставлялися в Тбілісі. От. Натомість мені не дали такої можливості, мені перешкоджали в тому, щоб я це зробив. Мене привезли під ворота, під паркан значить, вишки авіаційної, де знаходяться диспетчери, які могли б дати пояснення, що відбувається. Натомість ніхто не вийшов, але в цей час, о 17 годині, приблизно 17 годині 15 хвилин, попри мене на злетно-посадочну полосу прямував літак Ан-26 Національної гвардії. Це літак з бортовим номером 01 чи 12, який є в розпорядженні пана Алєрова, це є голова Національної гвардії. От, і з величезною вірогідністю саме викрадені люди знаходилися в цьому літаку. Цей літак ви не побачите зараз ніяких трекінгах ніде. Це є Ан-26 Національної гвардії, який на моїх очах злетів з аеропорту Жуляни. І я передбачаю, що зараз, десь приблизно о 21.15, о 21.20, цей літак приземлиться у Тбілісі. От. Тому це свідчить про те, якщо це все відбудеться так, як я зараз говорю, то це свідчить про те, що в Україні абсолютно не працює закон.
в Україні порушені фундаментальні права людини, такі як право на правову допомогу, на адвокатський захист, такі як право на звернення до суду і на право на судовий захист в країні. Тому що всі ці чотири людини, які були сьогодні брутально викрадені, по українському законодавству мали таке право. І навіть якщо якийсь, як завжди, орган заднім числом напише якийсь папірець про те, що їм припинено право на перебування в Україні, чи про те, що вони повинні покинути територію України, такі рішення, згідно чинного українського законодавства, можуть бути оскаржені в суді. Але такий бандитський підхід до прав людей і до поведінки взагалі, до іноземців в тому числі, є зараз уже не випадковістю якусь, ми бачимо, що це вже певна закономірність. І ми розуміємо, що команди поступають виконавцям з адміністрації президента. Пан Порошенко дає команди пану Алєрову, голові Національної гвардії, і вони в такий незаконний бандитський спосіб викрадають людей на вулиці і порушують їхні засадничі права. Тому я вважаю, що ми не повинні миритися з цим, ми не повинні це сприймати як норму, тому що саме в такий спосіб викрадалися і громадяни України після подій, які були на Краківці, з Херсону, з Івано-Франківська, з міста Києва, з Черкас. Так само без пред'явлення жодних документів, так само без будь-яких протоколів про адміністративне затримання, так само без будь-яких інших рішень суду на право взагалі порушувати волю громадянина і обмежувати рух і пересування громадянина, так само викрадалися наші українські громадяни. Тому ми звертаємося до українців не бути байдужими, ми звертаємося до пана Порошенка, до пана Луценка припинити творити безлад в країні, припинити збурювати громадян України своїми такими діями, поважати всі наші міжнародні зобов'язання, де Україна підписала відповідні конвенції, і поважати український закон. І пам'ятати одне, що Янукович так само робив, коли вважав, що він є абсолютно безкарний і абсолютно має право робити будь-які злочини чи давати будь-які команди. Ми звертаємося до вас, припиніть порушувати закон, припиніть порушувати всі міжнародні зобов'язання, які Україна взяла як європейська держава, як демократична держава. І негайно повідомте, де знаходяться викрадені люди зараз. Якщо вони не в літаку Національної гвардії, то негайно повідомте зараз суспільству, де знаходяться викрадені люди.